Давайте ще раз всі разом прославимо нашого Ісуса і скажемо «Слава Богу!». Читаю декілька місць Божого Слова. Перше – це «Дії святих апостолів», перший розділ, з 4-го вірша такі слова. «І зібравши їх, він звелів їм, не відлучайтесь з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим». Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи, «Господи, чи не цього часу ти відбудуєш царство Ізраїлеві?» А він сказав їм, «Не ваша справа знати час і строки, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Іудеї та Самарії, аж до краю землі». Ще одне місце читаю з Божого Слова, це книга Євреїв. Післання до євреїв, 12 розділ, з 28 вірша такі слова. «Отож, приймаючи царство непохитне, будемо берегти благодать, якою будемо служити Богові з благоговінням і страхом, тому що Бог наш вогонь нищівний». Ось так, брати і сестри, писав апостол Павло до євреїв і каже, «Ми прийняли царство, яке не хитається». І він закликає до того, що потрібно благодать берегти, щоб служіння, яке ми маємо, воно було таким, яке подобається Богові. Я розумію, брати мої сестри, з цих слів так, що якщо Божої благодаті немає, то може служіння Богові і бути й неприємним, бо там немає Божої благодаті. Тому апостол закликає, тримайтеся благодаті, щоб служіння було угодне перед Господом. Христос перед своїм вознесінням, він казав учням такі слова, і добре казав, каже, не відлучайтеся від Єрусалиму, але чекайте обіщаного, не відлучайтесь, бо має зійти на вас Дух Святий. І каже, як Дух Святий на вас зійде, то ви силу отримаєте. І після того, як сила Божа на вас буде почивати, то служіння ваше буде таким, яке Богу угодно, і ви можете бути свідками моїми. Алілуя Ісусу Христу! Брати і сестри, ось так хотів Господь, щоб ми були з вами Його свідками. І Він перераховує спочатку, сила буде в Єрусалимі, свідками будете в Єрусалимі. Я так то, може, перекладу, може, на сьогодні, на своє життя. Де я маю бути свідком? Перш за все, то я думаю, маю бути свідком в своїй хаті. Дивляться на мене діти мої, дивиться на мене сьогодні дружина моя. Чоловік жінку бачить, жінка чоловіка. І добре тако, як дивляться і бачать Ісуса Христа, бачить жінка. Чоловік є священник в хаті, помазання Боже є на ньому. Алілуя! Правда? Добра така сім'я, Бог благословляє, свідками можуть бути, сусіди бачать, церква бачить, місто бачить, а десь як заїхав до краю землі, то й там бачать, той чоловік, благодать Божа почиває, є служитель Божий. Ось так, брати мої сестри, Господь Ісус, Він хоче, щоб і таким було наше життя. І до того закликає Євангелія, каже, не відлучайтесь. Я пригадую, як я покаявся перші дні. Ну таке собрання добре. Будній день ніколи не пропускаєш, ревнуєш, переживаєш, що Бог Духом Святим хрестив, не можеш дочекатися того дня, ось той момент, молишся, плачеш перед Богом, Бог благодать виливає. І добре, як живеш, те все бережеш. Я пригадую, брат мій двоюрідний розказував, Бог Духом хрестив, тішиться, радіє, молиться, так жить добре. Каже, прийшов одного разу додому, ввечері став на коліна, молюся, каже, молитви немає. Немає Божої благодаті, де ділось? Кажу, Господи, так хочеться, щоб ти благословив мене, а не можу отримати благословіння, де воно дівається? Каже, чую голос такий, Дух Святий говорить, ти, каже, сьогодні залишав мене на 2 години.
А то вже був вечір, чи то, може, ніч перед сном. Я, каже, думаю, ну як то я залишав тебе сьогодні на 2 години, то ж будь такого не може. Каже, залишав. Я, каже, почав згадувати свій день і згадав, каже, десь там після обіда 2:30 захотілося в кіно піти, фільм подивитися. Раз пішов, сподобалось, думає, ну що там такого, ще можна сходити, і ще пішов. Але, брати мої сестри, Дух Святий, він в кіно не ходить. Отак буває в житті, люди займаються тими речами, а благодать Божа лишає чоловіка, не може брати Бог участі в тих розмовах, в тих ділах, в тих поглядах, в тих вчинках, в тому всьому. Каже, залишав мене сьогодні на 2 години, а так хочеться Божої благодаті, а Бог не може благословити. Каже, мій брат, я почав каятися перед Богом. Каже, Господи, Дух Святий, який ти є солодкий, добрий для мене, прости мене сьогодні. Я не буду тебе в своєму житті лишати більше. Наповни своєю благодаттю. Каже, брат, знову прийшла милість Божа. Лікує душа, радість, лється молитва. Зупинятись не хочеться. Бог благодаттю наповняє, яке то добре є життя. Брати мої сестри, але для того, щоб так було, треба триматися тієї благодаті. Треба не відлучатися від Єрусалиму. Я пригадую одного із пророків Старого Заповіту, то є пророк Єлисей. Пам'ятаєте, як свого часу він пішов за Іллею? Боже Слово каже, воду на руки його поливав. І ось, брати мої сестри, в кінці вже перед тим, як Іллю мав Господь забрати від землі, то Господь його в одне місце посилає, каже він до Єлисея, залишайся тут. А він каже, жив Господь, піду з тобою. Каже, далі там в Ефіль Бог знову посилає, залишайся тут, каже, ні, я з тобою. Потім каже, за Йордан мене Бог посилає, а той тримається пророка Божого. Перейшли Йордан, питає Ілля, що ти хочеш, щоб я дав тобі? Що, каже до нього Єлисей, весь час ходив за їм, бачив ту силу Божу, Божу благодать, ті чудеса, як Бог діє, Бог благословляє, дивиться на того чоловіка, та й каже, хочу. Ось та сила, яка на тобі, хай буде на мені вдвойні. Каже Ілля, трудного ти просиш, але як будеш бачити, як я буду забраний від тебе, то буде тобі так. Проходить небагато часу, прийшла та огняна колісниця, забрала Іллю, мілодь залишилась. Побачив те, Єлисей взяв ту мілодь, підходить до Йордану. І що він каже, брати мої сестри, де той самий Бог, Бог Іллі, б'є тим плащом, розступається Йордан і посуху переходить, сила Божа почала на Єлисею, алілуя! Не відлучається, браття, сестри, чоловік береже Божу благодать. Серце до Господа приліпилося, з цим світом не міняється, за сміття рахує все. Пригадую, ситуація така була в житті того чоловіка. Пам'ятаєте, Нієман, воєначальник царя сирійського, захворів, така хвороба невиліковна. І ось, здається, ради дати ніхто не може, а Писання каже, добрий чоловік. І ось десь там взялась та дівчинка в полоні, подивилась на це все та й каже до жінки Нійманової, слухай, там в Ізраїлі є чоловік Божий, є пророк, на ньому благодать є Божа. Якби ж твій чоловік да побував того пророка, зняв би він з його проказу. Прийшов той до царя, цар друкує листа царю Ізраїльському, йде Нійман. Набрав собою там слуг, подарунків, нагрузили там тако добряче, знаєте, їдуть. І ось прийшов він коли до царя, то що робить цар ізраїльський? Роздирає свою одежу, каже, він же ж війни зі мною шукає. Брати мої сестри, а письмо, яке я прислав до тебе, слугу свого Ніємана, щоб ти зняв з нього проказу його. А ось стоїть питання сьогодні, а чи б не мала бути Божа благодать і Боже помазання на царю Ізраїльському?
Ременефромен. Помазав свого часу Бог царя, але відступив від Божої благодаті. Висохла та олива, довгий час оновлення не було, відступлення в Ізраїлі. Брати і сестри, як нема Божої благодаті, дерзновіння немає, віри аніякої. Яке те служіння Богу не до вподоби. Роздирається одежа, почув про те Єлисей, та й каже, навіщо цар ізраїльський одежу свою порвав? Хай би ж зразу відправив його до мене, і будуть всі знати, що є пророк в Ізраїлі. Брати і сестри, є той, хто Бога любить. Алілуя! Є той, з ким Бог любить спілкуватися. Є той, хто з Богом подружився. Є той, хто любить плакати і молитися перед Господом. Яка то є добра Божа благодать. Іде той чоловік до пророку Господнього, до пророка Божого. І так, знаєте, розрахунок такий собі малює. Зараз як приїду, ну то ж такий же ж великий. Може, то як прем'єр-міністр якоїсь країни, да зараз так якось має воно бути. А Єлисей же ж то так само знає, хто до його їде. То хай би ж взяв би, брати і сестри, да вийшов би з хати, да може взяв би якісь там речі, ну то що хіба нужди в його не було? Чи може то він так жив крепко-заможно, нічого не хотів для себе? Брати мої сестри, я думаю, може й нужди були. Може, міг би і взяти то все, але він розуміє, якщо вийду з хати, благодать Божа може бути не збережена, береже благодать, немає потреби, виходить навіть до того чоловіка, слугу посилає, каже, слухай, іди скажи йому слово від Господа, алілуя. Передає слово від Бога, каже, я така річка Йордан, окунешся 7 разів, будеш здоровий. Брати і сестри, так все й було по слову Господньому, бо той чоловік, він життя своє беріг Божу благодать. Він розумів, сила Божа почала, та, яка, можливо, на Іллі була в 2 рази на ньому, вона почивала, розумів, дивився, може, на життя Іллі, як той беріг, та й собі старався ось тако свято перед Богом ходить. Але дивлюсь я на його слугу, на того Гієзія, якось, я не знаю, він йому так прислуговував, може, що не добачив, може, що не зрозумів. Може, брати мої сестри, ворог тако з хитрістю, з лукавством прийшов, обманув, як і сьогодні багатьох пообманював. Що робить той чоловік? Дивиться, той же ж подарки приніс, той не взяв, відмовився, а той каже, живий Господь, я побіжу. І от здавалось би, брати мої сестри, ну що тут такого? Ну то що, гріх чи що? Ну піду я візьму. Але, браття і сестри, лукавство, обман ложить в серце своє, доганяє. Каже, слухай, послав мене Господин сказати, щоб я взяв там трохи. Там прийшли деякі гості із синів пророчих, для їх треба взяти. Той йому передав, приходить назад, питає в нього Єлисей, слухай, ти де був? Каже, да ніде не ходив. А він до нього каже, слухай, хіба я не бачив тебе? Чи ж серця мого з тобою там не було, коли ти брав? Хіба час сьогодні брать? Брати мої сестри, хіба час сьогодні народу Божому в світо сьогодні цього взайми брать? Хіба час сьогодні нам з вами на дрібниці розмінюватися? Хіба час сьогодні бігти за поглядом очей і за думками плоті своєї? Хіба, брати мої сестри, не час сьогодні сповниться в ці останні дні силою Божою і чекати приходу Ісуса Христа? Алілуя! Хіба не на те тебе й мене покликав Бог сьогодні? Хіба не для того ти є сьогодні в домі Божому? Алілуя! Брати мої сестри, яке сьогодні наше з вами життя перед Богом і Ісусом Христом? А може хтось прийшов сьогодні перевдягнений, як читало сьогодні слово, за ту жінку Єровоамову? Думала, може то не впізнають. Але, брати мої сестри, Бог, він наблюдає, він бачить твоє і моє життя. Як добре благодать, коли збережена.
проповіднику легко тоді проповідувати. Той, хто псалма співає, співати легко. В собрання прийшов, коліна схилив, Бог благодать виливає. Я пригадую, в одному із сіл на Волині було з'їзне служіння. І знаєте, зібралось такого, багато гостей приїхало, і служитель питає. В одного каже, брат, ти як проповідуєш? Ну каже, як? Я, каже, по-українськи проповідую. А в другого питає, а ти як проповідуєш? Я, каже, по-русски проповідую. А в третього там дід один був, питає, як проповідуєш? А я, каже, по-сільськи проповідую. А брат послухав, каже, слухай, ну як ти по-сільськи, то давай перший починай служіння. Вийшов той дід починати служіння, відкриває уста, да й прийшов на пам'ять той псалом. В багряніце стоїш ти в терновом вінце, спереду туго зв'язані руки. Як піднялась невпинна молитва, ось така проповідь сільська, а Господь почав виливати благодать. З півгодини промолились, а в кінці служіння в діда просять, діду, до нас ще приїдь служіння, скажи нам ось таку сільську проповідь, там, де сила Божа діє, там, де кров Ісуса Христа діє. Алілуя! Благодать Божа л'ється! Не відлучайтесь від Єрусалиму, казав Христос. Я пригадую, казав Христос до учнів своїх ось таку історію, ось таку притчу. Каже, один чоловік напрямок взяв з Єрусалиму в Єрихон. І не написано в Євангелії, що десь там в Єрусалимі розбійники нападають. А чому, брати мої сестри? Бо коли людина береже себе в Єрусалимі, ограда Божа стоїть, Бог захищає і вдень, і вночі тих, хто любить Його. Але ось, можливо, так сталося в житті. Ворог обманув погляд до Єрихону. Так хочеться вийти, подивитися, роздивитися, що там робиться на тій дорозі в тому житті. Бере напрямок до Єрихону, знімається Божа ограда, розбійники нападають, б'ють його, граблять його. Брати мої сестри, як то так воно буває? Так часто буває сьогодні, в народу Божого двері відкривають. Дивишся, розбійник чекає там, чекає, щоби молитву в тебе вкрасти, щоби віри в народу Божого не було. Щоб руки були твої опущені, чекає, хоче бити, хоче грабити, хоче обдирати. І стоїш потім такий, життя немає. Брати мої сестри, але далі там подія так не закінчується. Я дякую Богові за того доброго самарянина, який є Ісус Христос. Він йшов тією дорогою. Алілуя! Він побачив, він жалився, да, може так буває в житті, відступив, може впав, спіткнувся, лежиш, але Син Божий йшов тією дорогою, підійшов, жалився, полікував, рани перев'язав, в гостиницю завіз. Слава Богу! Ось такі, брати мої сестри, наш Господь. Так швиденько збігають часи, хочеться вже молиться до нашого Господа. Давайте сьогодні на цьому місці побачимо своє життя. Чи збережена сьогодні є Божа благодать мною? Як сьогодні Бог дивиться? Яке сьогодні служіння моє? Як сьогодні жінка, діти, можливо, чоловіки, можливо, батьки дивляться? Брати мої сестри, на життя наше, чи є я сьогодні свідком Ісуса Христа, чи почиває там Боже помазання? Може так сталося? Втратив вже, обманув сатана, обікрав. Лежиш, томишся, можливо, може душа твоя стомилась, миру немає, життя немає. То сьогодні в цей вечір на цьому місці є той добрий самарянин, чуєш? Він хоче, щоб ти жив. Хоче підняти тебе, поставити ноги твої на камінь, і щоб ім'я ти носив Сина Божого в житті своєму, щоб благодать Його на тобі почивала. Є сьогодні лікування. Схиляємо коліна, йдемо в молитві до Нього. Хай Він сьогодні лікує. Йому слава. Амінь.